В день Різдва Христового проросійські озброєні банди не припиняли обстрілювати позиції сил антитерористичної операції. 24 рази впродовж минулої доби бойовики вдались до збройних провокацій проти українських воїнів. 6 епізодів застосування навігласами зброї були прицільними обстрілами. Вчора ввечері окупанти з 82-мм мінометів вдарили по наших позиціях, які розташовані на північній околиці Лебединського, це неподалік Маріуполя. Всього злочинці випустили не менше 12 мін. З такого ж озброєння загарбники прицільно обстріляли один з українських опорних пунктів в районі Зайцевого. З настанням сутінок до опівночі кремлівські найманці декілька разів зі стрілецької зброї, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів вели турбуючий вогонь в бік українських воїнів, що несуть службу на підступах до Пісків, Опитного та Новгородського. Без порушень режиму повної тиші впродовж минулої доби було лише на Луганщині. З початку цієї доби російсько-терористичні бандформування, які облаштувались у зруйнованому Донецькому аеропорту, близько першої години ночі впродовж 15 хвилин вели неприцільний вогонь зі стрілецької зброї в бік українських підрозділів біля Опитного.